action. Танкісти Азова тренуються. Сьогодні відпрацьовують розгортання в бойовому порядку в Русі. Ну що ж, подивимося, наскільки швидкими є наші танкісти. Танкістам, ну, треба мати певну, ну, на мій погляд, певну схильність до суїциду, певну безбашеність. Ну, і при цьому якось бути людиною працелюбною, дисциплінованою. Зустрічний бій. Цю вправу деякі танкісти виконувати будуть вперше. Так що. А наскільки воно складне, подивимося далі. Я думаю, нічого для танкістів нема неможливого. Навчання пройшли дуже гарно, хлопці працювали. Завданнями піхота зараз змагається у маршкитку. Вони мають пройти 10 кілометрів. Хлопці під річком, не треба ще працювати. Кожен день ми становимося на один крок ближче до перемоги. Кожен день ми становимося трішки сильніше, трішки розумніше. З часом вже трохи є, ми станемо професіоналами, станемо елітою, і країна буде нами пишатися. Слава Україні!